А зараз я запрошую на сцену керівника і солістку народно-аматорського ансамблю «Візерунки» Вікторію Вакуленко із блюзовою композицією Френка Сінатри «Без твоєї улыбки тені». Thank you.
У нас сьогодні скільки квітів, ніби літо за вікном, і ніби їх можна отак от оберемками. Ну, це свідчить про те, що колектив гарний на сцені, виконавці гарні, а квіти – то теж душа нашого народу, як і пісня. Як з'являються пісні, музичні твори в репертуарі візерунків? Та по-різному. Вибір керівника, звичайно. Або ж обмін творчими лабораторіями з іншими колективами, запозичення в інших. А ще буває так, що палка шанувальниця цього колективу, зараз ви зрозумієте, хто це, каже, ось з'явилася така гарна пісня, чому б вам її не спробувати заспівати? Вперше дует у складі Вікторії і Лілії Караван саме так з'явився, тому що Тетяні Василівні до душі припала та пісня «Не забудь» український романс, який колись Ліля виконувала із своїм дідусем. Отак Ліля з Вікторією заспівали пізніше. А потім Тетяні Василівні сподобався романс Дана і Дмитра Покрасів «Дві троянди». І це теж їй було побажання виконати його дуетом. Дівчата спробували, у них вийшло дуже гарно. І з цією піснею вони взяли гран-прі на фестивалі «Калиновий спів» і стали лауреатами того ж таки пісенного фестивалю імені Михайла Машкіна на Закарпатті. Зустрічайте Лілію і Вікторію із романсом «Дві троянди». Thank you.
Невмітно продовжуємо. Дякуємо за оплески і приймайте в подарунок вальс о вальсі Едуарда Колмановського на вірші Євгена Євтушенка. Я приєднуюсь до того, що сьогодні було сказано,
І хочу побажати вам, друзі, а я дійсно їх завжди називаю друзями. І щиро це роблю чому? Тому що і до мене особисто ці люди відносяться так само. Дай Бог вам всього самого найкращого, то, що можна побажати найкращим людям, людям тим, які своєю піснею піднімають настрій, які своєю піснею серйозно говорять, составляють життя. Дай Бог вам всього самого найкращого. Щиро дякуємо вам, Ігорю Вікторовичу, дякуємо всім за таку підтримку, за привітання. А зараз хай вам підніме настрій ще на щабельку вище одна з перших учасниць візерунків, музичний керівник дитячого садочка «Веселка» Олена Третяк. Зустрічайте Олену, будь ласка, ще раз! Thank you.
воздержусь, мне было очень нужно. Спасибо. И вам спасибо, Лариса Семеновна, за то, что вы выкрывали вас таких учениц. Спасибо вам, дай Боже здоровья. А зараз для вас у подарунок классика из оперетты Сильва Имры Кармана. Прошу. Сікорської «Дим».
це самобутній колектив, який вирізняється своєрідним стилем виконання та високою виконавською майстерністю. Кожен із вас, шановні, це високопрофесійний фахівець. Але щоб досягнути такого звучання, як у вашому колективі, треба наполегливо і сумлінно працювати. Я дякую вам за цю працю, пишаюсь тим, що в нашому районі будинку культури є такий високопрофесійний колектив, добре знаний не тільки у нас на Гайворонщині, а й далеко за її межами. І окремо хочу сказати ще як керівнику Вікторії Вакуленко за її щоденну натхненну працю. Тож бажаю вам всім натхнення, успіхів у здійсненні усіх творчих починань та нових мистецьких здобутків. На якому проспекті працівників культури невеличкий додаток. Як добре було б, щоб ювілеї щороку, правда, траплялися в нас. Спасибі велике. Ну, а після цих слів залишається музичне вітання всім колегам і всім шанувальникам цього колективу і прекрасних музичних творів. Говори со мной, музыка Эдуарда Артемьева, вірші Михайла Матусовского. Oh,
населені пункти нашої області. І ми знаємо, що сьогодні ціла делегація гостей Укрпошти у нас сьогодні в залі. І нам дуже приємно, що такі шанувальники у Візерунків є. Львівська пікардійська терція. Проте, на жаль, я не знаю, чи знайдеться хтось, хто може дозволити собі поїхати до далекого міста, купити доларів за 200 квиток на гальорку. Але, на щастя, у нас є колектив, який багатоголосим своїм ансамблевим співом, гармонійним, чудовим, яким піднімає у небеса, сьогодні може замінити нам усі ті колективи, які за великі гроші можуть нас порадувати. Ми сьогодні маємо можливість слухати візерунки тоді, коли наша душа забажає. І зараз я запрошую вас разом з цим колективом послухати одну із найпопулярніших пісень 50-60-х років. Музика Ісака Дунаєвського на вірші Лебедєва Кумача «Пісенка о капітані». Для візерунків, які стоять на сцені.
Ми не сумніваємося, що ця зустріч колективу із глядачем не остання. І ще не сумніваємося в тому, що на наступні зустрічі прийде більше людей, тому що розголос про цей концерт, звичайно, піде між люди. І, звичайно, гарна пісня не раз іще збере нас тут. Отож, візерунки дарують вам гарний настрій сьогодні і завжди. Спасибо вам, спасибо за звучание.